Вітчизняні зірки продовжують підкорювати світ. Макса Барських запросили стати амбасадором спільного продукту французького стрімінг-сервісу «Deezer» та одного з телеком-операторів Білорусі. А до цього інтернет-спільнота зробила близько 15 мільйонів переглядів нового кліпу артиста, який знімали у Дубаї. Робота над створенням тривала рік. Ми посеред пустині. Машины будущего контролируют наш сон. Точнее, они не могут контролировать наш сон, поэтому они держат нас все время в бодрствовании. Но мы стараемся заснуть для того, чтобы оказаться вместе в одном и том же сне. Хітмейкер розповідає, зйомки далися нелегко, усі трюки і політні мізансцени виконувались без дублерів. В якийсь момент казалось, що навіть був близько до втрати сознання. Тож музика не має меж, і вітчизняний продукт шириться світом. Давайте ще раз. Люблю вас, мої любимі. І приготовились. Камера.